віддали свої душі за ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Другий день всеукраїнської зустрічі семінаристів пройшов під гаслом «Довірмося Богу, як святий Йосиф Більчевський». У Вищій духовній семінарії святого Йосифа у Львові-Брюховичах триває зустріч семінаристів римокатолицьких семінарій зі всієї України. Цього року її покровителем обрали особу святого Йосифа Більчевського, львівського митрополита початку ХХ століття. Також в рамках зустрічі майбутні священники 13 травня мали змогу відвідати музей у Палаці Потоцьких у Львові, а потім мали зустріч у митрополитчій курії з архієпископом Славом Мокшицьким. Окрім спільної молитви, семінаристи також мали ділення досвідом із священниками. Зокрема, семінар від отця Миколи Леськіва, настоятеля із Червонограда, був присвячений ефективному душпастерству в сучасних реаліях українського суспільства. Ввечері семінаристи разом із вихователями взяли участь у Фатімській процесії у зимній воді, яку очолив львівський митрополит М'ячеслав Мокшицький. З цією іконою я був недавно теж і в Польщі, показував цього Ісуса. І сьогодні хотів також привести його сюди до вас, щоб з вами поділитися і вам його показати. Цей образ я вперше побачив в Любимівці на Херсонщині після звільнення села з окупації. Цей розстріляний Ісус був з мешканцями цього села через цілу окупацію і залишився там з ними і на сьогодні, і залишився назавжди. Тому що цей Ісус – це є той добрий пастир життя за овець покладе. Він був там, тому що Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі, і його ранами ми вилікувані. Так каже про нього пророк Ісая. Він залишився там і надалі, в самому центрі села, біля православної церкви. Є він намальований на блясі, як образ на бронежилеті воїна. Він був там тоді, коли в підвалі ховалися родини, сім'ї, такий невеличкий підвал 3x4, було їх там 13 осіб, діти і дорослі. Були вони як в горниці, де ламалися хлібом, щоб вижити, а над ними літали міни. Yeah.